Попередній в Ужгороді проходитиме вже 15-й ювілейний міжнародний фестиваль театрів для дітей «Інтерлялька». 10 театральних колективів із Болгарії, Угорщини, Словаччини та України привезли найкращі свої спектаклі. Цікаво буде і малечі, і дорослим. Репертуар підібрали найкращий, розповідає головний режисер театру Наталія Орєшнікова. Родзинкою цьогорічної «Інтерляльки» буде дійство від студентів Київської та Харківської театральних шкіл. Їх експерименти відбуватимуться на театральній площі протягом дня. А найбільш видовищне почнеться ввечері із настанням темряви. Спектаклі відбиралися, звісно, найкращі з лучших, тому в цьому році якби мало колективів. Ми в цьому році пригласили дуже багато студентів. Тобто приїхала і Харківська школа, і Київська школа. Завтра на протяжении всього дня на площі буде відбуватися представлення. А харьковские студенты, они привезли перформанс, который будет в 19.30, мы будем ориентироваться на темноту. Вот как если в 19.30 уже темно будет, значит в 19.30 это такое будет световое шоу. Это вот именно уличный перформанс, даже нельзя сказать, что это спектакль, это как поиск формы, все остальное. Ну, честно говоря, завораживает, потому что это огоньки, это свет, это необычный они материал выбрали. Не буду говорить, какой выбрали для этой импровизации и все остальное. Так что я думаю, здорово. Поэтому, вот, знаете, мне кажется, ну, помимо спектаклей, как бы спектакли всегда проходят на фестивале, а то, что в этом году так много студентов, молодежи, и которые привезли свои работы, то есть они будут показывать, чему они учатся у себя в школах. И это, вот, мне кажется, это вот самое прекрасное.